Закарпатська обласна інфекційна лікарня завантажена на 63,3%. Серед розгорнутих для ковід-інфікованих із 90 ліжок зайняті 65. Наразі медзаклад приймає тільки хворих на коронавірус. Вчора досить багато ми виписали хворих. На сьогодні менше, але ще маємо можливість поповнити, тому що все рівно кожен день поступає приблизно зараз 8-10 хворих, а був час, коли поступали до 15 хворих. За словами Михайла Поляка, 70-75% хворих потребують кисневої терапії. Обласна клінічна інфекційна лікарня забезпечена киснем. Киснева станція у нас працює. У нас на сьогодні 84 кисневих концентратори і є у нас 40 балонів, які ми поповнюємо один раз у 3 дні. Михайло Поляк зазначає, 95-97% госпіталізованих із COVID-19 не вакциновані. Щеплені, якщо навіть і поступають, то вони переносять це захворювання. Не дивлячись на те, що мають багато інших захворювань хронічних, вони все-таки переносять легше і, в принципі, ніхто не помирає. Щеплень помирають дуже рідко. 16 хворих на COVID-19 померло за останній день на Закарпатті. Серед них 12 стаціонарних. За словами Михайла Поляка, це великий показник для нашої області. Лікар закликає підвищити рівень вакцинації.